Всім привіт! Мене звати Олександра, і я студентка першого курсу магістратури ННФТІ «Прикладна фізика». Я Олександр. Я обрав кафедру прикладної фізики саме тому, що вона надає можливість експериментально досліджувати різні фізичні явища та моделювати різноманітні фізичні процеси. Мене звати Сергій, я студент 6-го курсу РТІ прикладної фізики. Я поступав на прикладну фізику, тому що хотів хардкору. Хардкору на нашій спеціальності можна отримати більш ніж достатньо, однак це дуже сильно допомагає, ця закалка в роботі та в інших аспектах життя. Мене звати Тимофій, і я працюю інженером у високотехнологічній компанії Huawei. Саме завдяки кафедрі прикладної фізики, яка дає базу, основу, фундаментальні знання з математики і фізики, а також вчить програмувати і розвиватися в професійному житті. Мені дуже допомогли знання, які я отримала на багатьох дисциплінах, які викладаються на нашій кафедрі, зокрема фізика та хімія поверхні, квантова механіка, фізична кінетика тощо. Крім того, в моїй роботі мені необхідні навички програмування, зокрема на мові Python. І потужну базу для цього мені надав саме ФТІ, де на першому курсі я навчилася програмувати цією мовою. І протягом всього часу навчання ці навички підтримувалися, оскільки багато завдань полягають в використанні програмування для реалізації певних досліджень, як теоретичних, так і експериментальних, в області прикладної фізики. Поступив на ФТІ, тому що хотів челенджових завдань і вміти вирішувати цікаві фізичні задачі. Ті навички, які я здобув на ФТІ, наразі допомагають мені вирішувати складні задачі з програмування, оптимізації і так далі в повсякденній роботі. Працюю термоінженером в технологічній компанії Huawei, де й застосовую вміння та навички, набуті протягом 6 років навчання на ФТІ. І наразі, за сумісництвом, я працюю в Huawei. Почав працювати з 4-го курсу. І за 2 роки здобув багато навичок в моделюванні термічних та двофазних систем і вирішення дуже-дуже складних оптимізаційних задач. Цього року я почала працювати в компанії Huawei і займаюся молекулярним моделюванням нанорозмірних систем для покращення продукції компанії. Для якісної роботи в цьому напрямку мені були необхідні певні теоретичні знання, які я отримала, навчаючись безпосередньо на кафедрі протягом останніх 5 років. Чому я дуже рада, оскільки ФТІ надає потужну матеріальну базу, не тільки теоретичну, але експериментальну, оскільки ми відвідуємо лабораторні і вчимося не тільки розв'язувати теоретичні завдання, але й робити прикольні експерименти. Вступайте на ФТІ!